Жителі Лебединської громади, які під стінами суду підтримують міського голову, висувають вимоги до місцевих депутатів припинити порушення закону. Вони не відстоюють інтереси громади, проблема з водою, водопостачанням ось нещодавно була, і вона актуальна зараз, і вони не бажають робити що-небудь з цим, хоча один з депутатів є директором водоканалу, тимчасово виконуючи обов'язки. Ми стоїмо тут через те, що нічого не вирішується, вони не хочуть йти на компроміс, на діалог, хто його знає, що буде далі. Що ситуація в Лебединській громаді складна, підтверджує сам міський голова. Викручувалися вже як могли виконавчий комітет, всі фінанси, які тільки могли, по тим напрямкам, які необхідно було, це і освіта, і опалення для наших закладів. Ми це все зробили. Але, на жаль, коли ми скликали сесію для прийняття бюджету і вже накопилося близько 50 питань, вже навіть більше, то депутати на цю сесію не прийшли. Ці підписують тимчасовий кошторис для всіх установ і закладів, і будемо жити по 1.12. У нас на вчора, тобто на кінець року, досить таки непоганий вільний залишок. Але якби провели інвентаризацію землі, те, чого депутати злякалися, було б набагато більше. Зараз близько 30 мільйонів, то було б більше, якби провели інвентаризацію. Умисними діями місцевих депутатів назвав міський голова й загрозу припинення у Лебедині водопостачання. Були й саботаж, намагалися перед Новим роком людей залишити без води. Один депутат працює в енергопостачальній компанії, другий депутат у водоканалі, виконуючи обов'язки директора. 2 місяці не платили за воду. І в них фінанси для цього були. Тобто в них кожного дня заходить 40-50 тисяч. Я викликав до себе директора чи виконуючого обов'язки, головного бухгалтера, економіста. Вони думали, що люди накинуться на міського голову. Але ми пояснили ситуацію, виклав я ту інформацію фінансову. Люди у нас не дурні. І вони зрозумілися цю ситуацію, почали тиснути на депутатів. І коли депутати зрозуміли, що на їхні збори 21 числа прийдуть люди, які будуть вимагати від них воду і подальші роботи, то вони злякалися. Вони швиденько знайшли гроші, проплатили те, що не робили 2 місяці. У судовій залі суддя Сергій Бондар викладає суть позову Олександра Бакликова про те, що 34 депутати Лебединської міської ради майже 4 місяці бойкотують проведення чергових сесій ради. До канцелярії Лебединської міської ради 15.09.2021 року від більш ніж третини депутатів від її загального складу надійшла письмова вимога до Лебединського міського голови про скликання позачергової сесії Лебединської міської ради та запропоновано до розгляду питання порядку денного про дострокове припинення повноважень Лебединського міського голови Бакликова. Причому не вказано жодних підстав, визначених статтею 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Для дострокового припинення повноважень Лебединського міського голови не подано жодних документів, які б могли навіть гіпотетично слугувати підставою для розгляду цього питання. Не було також надано і проєкту рішення з цього питання. Позивач, міський голова Олександр Бакликов, детально розповідає про сварки і безлад на сесії 29 вересня. Секретар ради, не питаючись дозволу у головуючого, виходив постійно до мікрофона, виголошував свої промови і потім, не маючи навіть повноважень, це все на відео зафіксовано, спочатку від сторонив на незрозуміло на яких підставах міського голови відведення сесії і сам розпочав сесії. Ми просимо скасувати це рішення, тому що це рішення якраз блокує роботу громади. Сторона відповідача заперечує всі позовні вимоги в повному обсязі. Мовляв, вини секретаря не було, а голова умисно не виніс питання про свою дострокову відставку. Адже зачитати проєкт голосування проти самого себе – явний конфлікт інтересів. Усі депутатські комісії, які створені у Лебединській міській раді, засідали спільно і вирішували, крім інших, одне головне питання для депутатів – це дострокове припинення повноважень міського голови. І сам міський голова був присутній на такому засіданні. Він обізнаний про ті претензії, які стали підставою для ухвалення такого рішення, бо він сам їх оголосив нині у судовому засіданні і погодився, що дійсно депутати висловлювали такі свої претензії до нього. Сам міський голова нині нам не пояснив,
чому ж він заперечив проти таких претензій? Тобто не просто слово «заперечую» і такого не було, а мав би роз'яснити, перш за все, депутатам, що таке-то питання ви ставите неправомірно, тому що оце виконано, оце виконано, оце виконано, і це підтверджується такими-то документами. Адвокат відповідача зачитує низку претензій, які висунули депутати до міського голови Лебединської громади. Натомість сам Олександр Бакликов певен, причина оголошеної депутатами дострокової відставки одна. Підготовлення апарату міської ради, підготовлення три проекти рішень, які стосуються землі, тобто повна інвентаризація землі, виділення коштів на інвентаризацію землі і призупинення всіх дій по землі до моменту проведення інвентаризації, то питань до міського голови не було абсолютно. І жодних претензій не було. Слухання аргументів сторін і дослідження доказів у справі затягнулось на 2 години. Тож суддя оголосив перерву у судовому засіданні. Суд оголошує перерву до 31 січня до 14:00 годин. Після засідання Олександр Бакликов наполягає на своїй ключовій позиції. Процедурні порушення і регламенту, і закону про місцеве самоврядування слід скасувати саме в судовому порядку. Громада не повинна страждати від цього. Громада повинна жити, повинна працювати, не дивлячись ні на що. Не працює рада, значить, розпуск, нові вибори швиденько проводимо і заходять нові депутати для того, щоб вони працювали не на свою кишеню, не опікувалися дерибаном землі чи коштів, чи посад, а думали про благополуччя громади. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ.